Вітаю у студії Валерія Семючихіна. Про останні події нашого міста вже готові розповісти мої колеги. Замети на проїжджій частині та ожеледиця на тротуарах. На гарячу лінію нашого телеканалу зі скаргами на недоліки роботи комунальників зверталися мешканці всіх районів міста. Тетяна Писарєва перевірила ситуацію на дорогах та отримала відповідь господарників. Першокласник Тимур не відпускає маминої руки. Тому що скользко. Світлана мешкає у селищі Гавань. Щодня проспектом Миру жінка проводжає сина до школи. Дуже скользко, не посипано, не почищено. Це затрудняє. Нужно вовремя виходити з дому, гораздо раніше. Якщо вовремя вийшов за 5 хвилин, то тут гораздо раніше, за 10, за 15 треба. Скаржаться й люди похилого віку. Кажуть, їм пересуватися ще важче. Скользькі дорожки. Я не доползав, 2 години хожу. Біля бордюрів на проїжджій частині замети. Рухатися дорогою на автівці теж важко та небезпечно, запевняють водії. Уменшили ширина полоси, вона сужається до одної полоси, і встречний роз'їзд дуже затруднений. Приходиться тормозити, пропускати. Поки наша знімальна група готувала сюжет, ми не зустріли на дорогах міста жодної спеціальної техніки. Жителі приватного сектору скаржаться, не те, щоб техніка. Навіть спеціальними сумішами доріжки тут не посипають. Провулок Коперника. Цією стежкою діти прямують до школи. Ми вже тут живемо другий рік. І як минулої зиму, тут нікого не було. Посипають і чистять тільки Лавицького. В проулки не заїжджають, в принципі. Так що це проблема для мене, тому що у мене діти в школі. І кожне утро ми ламаємо ноги. Центральний Приморський район обслуговує Зеленбуд. На підприємстві, запевняють, окрім внутрішньодворових територій, працівники чистять проїжджу частину, посипають тротуари та пішохідні стежки у скверах. Звітують, попри поповнення цього року автопарку спецтехнікою, впоратися з обсягом робіт комунальники не встигають. Конечно, все не успеваем еще охватывать. Конечно, нужна еще техника, нужно еще люди. Люди работали у нас без выходных, организовывали мы и 2 смены. Ну, стараемся управляться. Мы реально понимаем о том, что, конечно же, есть участки, которые, до которых или просто не дошли, или не хватило сил у нас определенных. Лівобережжя та Кальміуський район обслуговує «Автодор». За словами маріупольців, стан доріг там не краще. Тетяна Писарєва, Сергій Чакригін. Інформаційна програма «Дзеркало».